Українську стрічку «Крути 1918» про студентів, які вийшли на бій проти більшовицької армії та стримали стрімкий наступ ворога, першими переглядали курсанти переміщених на Хмельниччину військових вишів Харківського університету внутрішніх справ, Сумського прикордонного ліцею, а також Хмельницької прикордонної академії. Курсантка Софія Паламарчук розповідає, сьогодні вдруге дивилася стрічку. Події ще 1918 року знову повторяються. Емоції справді дуже класні і дуже такі, така, знаєте, ніби всередині. Дині і зліз, що знов нам треба відстоювати цю незалежність, знов нам треба боротися, хоча вже насправді вже світ технологій, а знову треба відстоювати, знову. На благодійний кінопоказ приїхав з фронту актор Олексій Тритенко. Софія каже, не чекала побачити тут актора. Ні, це для нас був шок. Актор, який зіграв у цьому фільмі командира загону ОГНР, фотографується з глядачами та розповідає, 24 лютого пішов на фронт добровольцем і зараз служить в лавах Збройних сил України. На кінопоказ і зустріч із хмельницькими глядачами, каже, приїхав у відрядження. Командування підтримало таку ідею і тому я тут. Боремось, сподіваємось, гартуємо і разом до перемоги, а там після перемоги все відсвяткуємо. Актор каже, роль була непростою, бо його герой був неординарною людиною. А сама історія про студентів, які йшли на смерть за незалежність України, його вразила. Це світ нації. Коли ми знімали цю стрічку, певним чином розчули, але так виходить, що з 24 лютого нема часу на ту розчулність, що усіх нас. Тому, напевно, що ми стали трохи грубіші, але товстошкірість, вона нас, мені здається, рятує. Керівник Хмельницької кінокомісії Костянтин Дідковський розповідає, покази благодійні, глядачі можуть донатити в скриньку волонтерів на підтримку війська. Ми не ставимо на меті тут зібрати якусь суму коштів. Сама ідея благодійності, вона заключається в тому, щоб якомога більше людей дізналися про цю історію, долучились, відчули те, що було 100 років тому. Зараз історія, на жаль, повторюється, пройшло вже більше 100 років, але знову така ж загроза від тієї ж країни. За його словами, всі зібрані гроші підуть на потреби Збройних сил. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.